Марії, Василі її сестри Тетяни. Ми приймаємо її від ім'я усіх білорусів і білорусів, які мужно супростоять диктатурі. На жаль, наша відтворена Марія не може бути сьогодні з нами. Режим її тримає в закладниках вже 9 місяців. Але я відчуваю її непереможний дух, який тут сьогодні з нами. Вона обов'язково вийде на свободу, як і полтисячі політичних зневолених. Здавалося, чоловік до цього привикає, але все одно тяжко. Вже минув год, як посадили моєго мужа, але я дожитую не можу звикнутися з цією думкою. І кожен день мені болить за кожного осудженого, за кожного несправедливо затриманого, за кожного, хто був вимушений з'їхати з країни. Тут з нами присутнічають батьки Романа Протасевича, якого тримають у гестапо, де вибивають признання, махчима катують. Віна Романа тільки в тим, що він писав правду і хотів вернути у нашу країну справедливість і свободу. Не боліть за Романа. І я вірю, що він так само хутко вернеться додому. Супраць нашого народу розпочалися правдний терор. Гэта витребування нашої стойкості, але так само нашої солідарності. Менавіта солідарність була життєвим принципом Яна Новака-Язіранського. Менавіта солідарність об'єднала поляків у боротьбі за свободу. Спочатку рабочих, а потім і увесь народ. І менавіта солідарність привела Польщу до перших полусвободних виборів, з яких і почалися мирні переміни. Як і поляки тоді, так і білоруси тепер так само вибрали мирний шлях боротьби. Менавіта в такій боротьбі заготовується народ. У такій боротьбі умацовується солідарність. Кажуть, що саме цей час перед світанням. І я вірю, що в недужовній забаві усі зможуть вернутися додому. І ті, хто за стінках, і ті, хто у вигнанні. Дякую за вашу підтримку і солідарність. Живі, Білорусь! Живі!